Кожна людина повинна знати історію своєї країни, тому що без минулого не буде майбутнього. Про події, які довго замовчувалось, а саме підпільну боротьбу Угун УПА, розповідається в книзі Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр». «Холодний Яр» – це одна із найяскравіших сторінок національно-визвольного руху в Україні. Це живий приклад, як невелика кількість українців може боротися з незрівнянно сильнішим ворогом. Ця книга легко читається, ніби пригодницький роман, або ж може використовуватись як джерело, сповнене фактами, про маловідому сторінку нашої історії – повстанський рух під прапором Української Народної Республіки. Цей роман надзвичайно цікавий та захоплює до глибини душі, після прочитання якого ви точно не залишитесь байдужими не тільки до подій, що зараз на Сході, а й до сучасного проросійського суспільства.